Доброго ранку, панове! З вами, як завжди, у цій порі наш «Укравтоконтинент» – програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Однією з найболючіших тем у галузі залишається ефективне використання дозволів. На жаль, поки що справжнього контролю в цьому відношенні не помітно. Нещодавно завершила роботу комісія Міністерства інфраструктури з перевірки ефективності використання дозволів упродовж першого півріччя 2018-го. Міністерські експерти працювали понад місяць, однак, судячи з того, якими є попередні результати цієї роботи, якогось прориву тут чекати не слід. Вона з'ясувала, що 13 липня ці дозволи були знищені. Тобто, фактично, ми бачимо про те, що інспекція не тільки робить певні кроки по неуможливленню збереження цих дозволів, і більше того, було окреме доручення міністра, підписано в червні місяці, забезпечити незнищення дозволів до проведення перевірки міністерства. Ми вважаємо, що це некоректна позиція Укртрансбезпеки. Згадане окреме доручення міністра Володимира Омеляна адресоване безпосередньо керівникові Укртрансбезпеки В'ячеславу Дідківському. Датований цей документ 21 червня, тобто ще до закінчення першого півріччя. Втім, ніби за іронією долі, Укртрансбезпека вже знищила майже всі використані упродовж цього часу дозволи. Про що 13 липня, тобто майже через місяць після виходу окремого доручення міністра, було складено відповідний акт, завізований, зокрема, і виконуючим обов'язки голови відомства В'ячеславом Дідківським. Довідавшись про це, ми звернулися до Укртрансбезпеки з офіційним листом, де просимо пояснити причини такого відвертого невиконання прямої міністерської вказівки. На жаль, станом на сьогодні жодної відповіді на наш запит так і не надійшло. До слова, це вже не перший приклад ігнорування керівництвом Укртрансбезпеки наших звернень. Я думаю, що певні факти, як мінімум те, що міністр давав доручення не знищувати дозволи, а вони знищені, це також буде відображено в акті перевірки, як мінімум, і певні управлінські рішення міністр буде робити і виносити, ми сподіваємося, на кабінет міністрів. Ну, тут небагато часу залишилось, почекаємо, які будуть все ж таки результати, які будуть зроблені висновки саме міністром цього приводу, і сподіваємося, що кабінет міністрів також зробить висновки. До речі, окрім нинішнього письмового окремого доручення про заборону знищувати використані дозвільні бланки, пан міністр свого часу робив ще одне – усне. Було це ще 17 листопада 2017-го. Питання стосувалося необхідності ретельної перевірки, зокрема за участі представників АСМАП та Українського транспортного союзу, використання дозволів за друге півріччя минулого року. Дайте нам це право, і ви самі зрозумієте, Володимир. У мене такий гучний голос мені вихали, що я можу включати мікрофон. Дивіться, по цьому взагалі без проблем. Ми звернемося до ДФС, що він дав нам свою інформацію, у вас є своя інформація, публічно включимо знову камеру з прожектором. Остатки бумажок посчитати. І на камеру просто прорахуємо. І, будь ласка, тут ми готові, щоб навести порядок. Дякую. У нас буде цей показник використання. Дякуємо, все, закінчили. Дякую. Але перевірка, яку робило міністерство, на останньому етапі залучили мене як представника Українського транспортного союзу до комісії, але виключно для надання консультацій, щоб подивитися, як і що. Вочевидь, немає потреби казати, що нашу знімальну групу зовсім не було запрошено до цієї ревізії. Втім, зараз уже доречніше акцентувати увагу не на минулому, а на майбутньому. Звісно ж, винісши уроки з попередніх, зумисних чи випадкових помилок. Вже сьогодні ми говоримо про надання коректної ефективності по використанню ЄКМТ у цьому році і разових дозволів для того, щоб коректно поділити книжки ЄКМТ на наступний рік з дефіцитними правами. І Б, ми говоримо вже про те, що і квота 19-го року не за горами. І якщо ці люди будуть в січні, в лютому мати можливість вивести на чорний ринок ці дозволи, квоти 19-го року, це також буде несприйнятно для ринку перевезень. Схоже, що станом на сьогодні зловживання з дозволами найпомітніші на прикладі польських документів. Під час засідання змішаної комісії поляки навели цікаві дані. Виявляється, з початку року українські перевізники перетнули польський кордон усього 104 тисячі разів. При тому, що видано дозволів Держтрансінспекції 174 тисячі. Арифметика дуже проста. Якщо ми від 170 віднімемо 104, ми отримаємо з вами 70 тисяч. 70 тисяч. Якщо від них відняти іще 20 тисяч, грубо я беру, які знаходяться у рейсі автомобілів, то на руках
знаходиться 50 тисяч дозволів. Фантастика якась цифра. Це не фантастика, це цифри, які ми маємо від польської сторони і від української сторони. Це дуже страшна фантастика, це сплошна корупція. Враховуючи усі нинішні дозвільні перипетії, зрозуміло, ставити крапку в цій історії ще дуже зарано. До того ж, ми продовжуємо сподіватися на бодай якийсь коментар від чиновників Укртрансбезпеки. Минулої суботи ми розповіли про надзвичайно складні переговори між українською та польською делегаціями стосовно виділення дозвільної квоти на наступний рік. Нині робота щодо нормалізації наших двосторонніх стосунків триває. Зокрема, активне обговорення потенційної проблеми з польськими дозволами розпочалося в українських регіонах. Так, у Рівному ця тема стала однією з ключових під час засідання Ради учасників АСМАП двох областей – Волинської та Рівненської. Тутешні перевізники активно подорожують в західному напрямку, відтак чудово розуміють можливі загрози, якщо офіційна Варшава так і не погодиться на поступки. Причому не лише стосовно квоти наступного року. Цьогорічних дозволів станом на сьогодні залишилося теж дуже мало. Польща на 1,1 місяця залишилося. В день видавалося у вересні по 705 штук, так? Залишок такий, то значить, ну, ділимо елементарно. 1,14 місяця залишилося. Все, і Польщі нема, якщо Польща більше не дасть. Все. Вони прив'язують збільшення квоти на цей рік, а у нас були домовленості на 20 тисяч, до того, яким чином ми приймемо остаточне рішення по квоті 2019 року. Тобто нам зв'язали по руках і ногах. Секретаріат асоціації з перших днів розпочав активну роботу, щоб вивести дозвільне питання на міждержавний рівень. Зокрема, уже було направлено низку листів до компетентних органів. Один з них – до представництва Євросоюзу у нашій державі. Адже своїми діями поляки порушують 136 статтю Угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Де чітко сказано про неможливість обмеження доступу на ринки. Показово, що саме в ці дні у Києві відбулася презентація стратегічного плану дій реформування транспортної галузі за підтримки ЄС, де європейські чиновники недвозначно дали зрозуміти важливість подальшої співпраці з Україною. Одна з найважливіших цілей Угоди про асоціацію між Україною та ЄС – це розвиток економічних зв'язків між нашими країнами. Ми бачимо добрий ріст взаємної торгівлі. Пан посол згадував більш ніж 40% за останній час. І тому ми вважаємо, що будь-які скорочення, вони деструктивно впливатимуть на двосторонню чи торгівлю, чи торгівлю України з Європейським Союзом. Що ми домовилися з польською стороною? Що польська сторона ще раз вивчить це питання. І я сподіваюся, що ми нікого не розчаруємо під час нашої запланованої зустрічі з міністром транспорту Польщі 15 жовтня у Львові. Ймовірно, вже найближчим часом відбудеться зустріч президента АСМАП Леоніда Костюченка з першим віце-прем'єр-міністром Степаном Кубівим, адже саме Кубів очолює українсько-польську міжурядову економічну комісію. Крім того, ми підключили работодателей, Всеукраинскую ассоциацию работодателей, так как этот орган является представителем в кабинете министров, участвует руководитель этой организации, участвует на всех заседаниях кабинета министров. Буквально вчера мы завезли ему письмо, Леонид Михайлович с ним разговаривал. Словом, зацікавлені сторони не сидять склавши руки і дуже сподіваються, що вся проведена робота матиме позитивний результат. Люди йдуть, а їхні справи залишаються. Цього тижня пішов від нас засновник та незмінний керівник підприємства «Агротеп» Вадим Павлович Причина. За чверть століття своєї професійної діяльності він був натхненником і головною рушійною силою підприємства. «Агротеп» – майже ровесник відновленої незалежної України. Діяти підприємство почало у 93-му році. Часи були непрості, і починати бізнес у такій складній сфері, як міжнародні автомобільні перевезення, було складно та інколи й небезпечно. Але знаходилися відчайдухи, які стали піонерами. Одним з таких і був Вадим Павлович Причина. Він почав розбудову свого підприємства з трьох автомобілей «КамАЗ». На той час працювало лише 5 співробітників. Пізніше почали купувати тягачі іноземного виробництва, які вже відповідали екологічним стандартам Євро-2. І це наприкінці 90-х. Шалений, я би сказав, перший поштовх відбувся під час першої кризи 98-го року. Тобто Вадим Павлович кризи сприймав як визов, приймав і завжди був перший, хто виходив з цих криз. Він їх не лякався. Коли люди відмовлялися від машин, він їх брав в лізинг.
І переходив от перший такий потужний перехід. Це був 99-й рік на Євро 2 на Вольво тоді. Дуже гарна у нас була історія з Вольво. Близько 30 на той час Вольво було взято в лізинг нових взагалі. Нині компанія налічує понад 250 автопоїздів, переважно укомплектованих рефрижераторами. З них 50 – екостандарту Євро 6. Їх придбали протягом останніх 2 років. Сьогодні на підприємстві працює 420 співробітників. Розбудована вся необхідна інфраструктура – це ремонтні майстерні, теплі бокси, мийка, комфортні умови для нормальної роботи та відпочинку працівників. Багато уваги приділяється навчанню водіїв та технічного персоналу, безпеці праці. Усе це можливо лише завдяки грамотно підібраним кадрам. У нас є хороша логістика, хороша експедиція. І це ж теж одна є рушійною силою підприємства. У нас хороші водії, тому що більшість водіїв – це старі водії, які працювали з Андрієм Павловичем на початку існування даного підприємства. Співробітники цінують належним чином завзятість, величезну працездатність, на жаль, уже покійного засновника компанії Вадима Павловича Причини. Завдяки його зусиллям «Агротеп» сьогодні – це серйозний гравець на ринку міжнародних автомобільних перевезень. А найголовніше, що справа всього життя Вадима Павловича Причини залишається в надійних руках його спадкоємців, які встигли багато чому у нього навчитися.